Вітаю вас, ви дивитесь програму «Без протоколу». З вами я і ведучий Дмитро Василець. Сьогодні в нас в гостях Лариса Скорик. Це член-кореспондент Академії мистецтв України, професор, архітектор та ще дуже багато є титулів, але я всі не буду перераховувати. Вітаю вас. Вітаю. Я думаю, що нашим глядачам і, в принципі, було б дуже цікаво дізнатися, чому в нас така ситуація з забудовою у Києві. Та і в інших містах України ми бачимо абсолютно хаотичну забудову. Ми розуміємо, що розв'язки, дороги не пристосовані до такого кількості авто, будинків, людей. І чому так сталося? Хто повинен за це відповідати? І як цю ситуацію вирішити, з вашої точки зору? Ну, чому так сталося? Я думаю, що це дуже просто. Просто хто платить, той і отримує дозволи на все, що тільки завгодно. Тобто тепер це все залежить від ціни, яку встановлюють, а зовсім не від тих правил, які давно існують, і які полягають в тому, що коли є генеральний план, то його треба виконувати. Цього ніхто не збирається робити, і це не є жодною таємницею. А в першу чергу в Києві, де я можу сказати, що вже приватних експертиз, така кількість, ви знаєте, і приватні експертизи теж хочуть жити, хочуть отримувати так, гонорари, для того, щоб мати добрий імідж у тих проєктантів, які приходять до них своїми проєктами, то більшість проєктів затверджується навіть тоді, коли вони не мають ніякого права на це. Колись я, ну, ще не так давно була в Києві єдина державна експертиза. Через неї треба було пройти, як через вузеньке таке горло, знаєте, де давались зауваження, які треба було обов'язково знімати. А як можна пройти через якісь експертизи, якщо є генеральний план? Ну, мабуть, повинен бути. Якщо там немає цього будинку, то ніхто не видав би дозвіл на будівництво там, де будинок, там, де немає в плану цього будинку. Як в нас так сталося, що якісь експертизи, якісь інші фірми можуть видавати такі дозволи? Тобто, якщо нема там будинка у плані Києва, як він там з'являється? І хто, як це відбувається? Тому що генеральний план не передбачає окремих будинків. Генеральний план передбачає правильний розвиток інфраструктури міста, транспортної інфраструктури міста, інфраструктури тої, яка є під землею, тобто всіх комунікацій. А тепер вже ж катастрофічна ситуація не тільки з дорогами, які не можуть вмістити таку кількість так, мешканців, які повинні заселити цю неймовірну кількість забудови. А є велика проблема з комунікаціями, до яких треба підключати ці будинки, а комунікації не витримують, вони старі, і ви знаєте, у нас постійно щось рветься, щось провалюється, машини пропадають і так далі, і так далі. Значить, це є ситуація просто бездарної, я би сказала, політики міської, і не тільки в Києві. Тому що тепер я ще раз хочу вам наголосити на тому, що тепер ніяких стримуючих якихось гальмівних засобів на вседозволеність немає. Тобто мерія не має впливу, щоб загальмувати якусь процес? Специфічний вплив. Там є відповідальні люди за те, який, так сказати, гонорар вони отримують за той чи інший дозвіл. Ви розумієте, тепер те, що ви кажете в генеральному плані, це повинно було бути вирішуватись у зонінгу. 10 років тривала наша боротьба, особисто моя, за те, щоб в Києві нарешті був зонінг. Не зонування, а зонінг. Зонінг – це є такий документ, який має вагу справді містобудівного документу, закону. Це є закон про забудову міста. І ви можете знаходитись в будь-якій точці земної кулі, але по електронних засобах інформації ви бачите все, що є в місті Києві, і ви бачите всі вільні ділянки, які там є, і з характеристикою містобудівної цих ділянок. Що там можна збудувати, якої висотності, якої функції, якої щільності забудови. Тобто все це повинно там бути. І ми цей зонінг складали, і я сама писала цей зонінг, і 48 сторінок написала тих, які давали б уже можливість обмежити оцей весь безконечний волюнтаризм. Тобто людина
яка хоче щось побудувати в місті Києві і десь собі облюбувала якусь ділянку, вона звертається до відповідної архітектурно-містобудівної служби. Ну, це називається, колись це називалося головне архітектурно-містобудівне управління. Тепер я вже навіть точно не можу сказати, як вони його перейменували. Але річ у тому, що це єдине, так би сказати, єдина служба, в якій є всі містобудівні паспорти на кожну ділянку в місті, що, ще раз хочу наголосити, якої поверховості, якої місткості, якої функції, якої щільності забудови, тобто все, все приписано там має бути. А чому цього не сталося? Чому не сталося, не тому що до кінця цієї процесу? Саме з цієї причини. Тому що це був би регулятивний план, який обійти, регулятивний документ, який обійти було б неможливо, бо це був би закон. А для того, щоб цього, такого закону не було, все зробили для того, щоб цього зонінгу не було. 10 років, я повторюю, 10 років йшла мова про цей зонінг. 10 років... А хто повинен бути відповідати за це? Тобто це Верховна Рада, чи міська рада, чи мер, чи президент, чи Кабмін? Тобто, знаєте, це що? Управління, про яке я кажу, це архітектурне містобудівне, воно підпорядковується адміністрації міста і мерії міста. Тобто це є в кожному місті, це є структура, адміністративна структура при мерії міста. Значить, ви розумієте, хто повинен відповідати. Але ж тут нічого немає, закону такого немає. І більше того, немає навіть такого обов'язку зробити на територію. Ну що, генеральний план, він ж оперує цілим містом великим, таким величезним, як Київ, чи меншим. Але він оперує всією, так би сказати, зонуванням. Це зовсім інші речі. Зонування – це визначення території для житла, тобто сельбищної території, території для комунікацій, території для промисловості і так далі, і так далі. Тобто він зонує місто на зони. Тобто в зоні промислово-комунальній не можна, наприклад, розташовувати житло і так далі. Це зрозуміло. І навпаки. А от зонінг, він приписує на кожну ділянку що там повинно бути? Все, що повинно бути, включаючи навіть таку тонкість, як сервітути. Тобто, як право, наприклад, сусіда на те, щоб до нього можна був доступ через якусь іншу ділянку. Тобто, ну так, грубо кажучи. До речі, до речі, щодо промислових зон і що в промислових зонах повинно бути. Всі ми знаємо, що у нас в Києві, коло метро Лісова, є так званий завод «Радикал». І ми всі дуже добре пам'ятаємо, як там періодично ставалися техногенні катастрофи, коли дуже багато тонн ртуті потрапляло до землі. І з цією проблемою нічого не роблять досі. Тобто і досі там зараз, прямо коло метро Лісова, там у землі десятки і сотні тонн ртуті та ще якихось речовин. Тобто і це все офіційно зафіксовано. Цю проблему знають у мерії, нічого не вирішують, але навіть прямо на території заводу «Радикал» нещодавно побудували гуртожиток, і там живуть люди. Тобто ви розумієте, як в принципі таке могло статися, коли на території, там де пройшла техногенна катастрофа, там ніхто цю ртуть із землі не доставав, ніякось її ще це не вивозили. І не гривізували нічого. Так, і там просто зараз, от як ми спілкуємося, там зараз живуть люди. Тобто я нещодавно робив репортаж з місця події, і я дивувався, як там живуть люди. Якщо ми питали людей, а ви знаєте, що там у вас під ногами просто тонни ртуті? І це ж офіційно є документи, які підтверджують це, і навіть з Офісу Президента. Вони казали, так, дійсно є, але ми не проти, тому що нам потрібно житло. Де жити треба? Я не розумію, як це могло статися в столиці України? Ви задаєте таке питання, я могла б таких прикладів, і ще навіть більш драматичних вам навести безліч. І так само зависне в повітрі питання, як це могло статися. Я думаю, нічого дивного. Якщо такий безлад в країні, то нічого дивного, що відбуваються такі речі. Ну, а
Є, мабуть, структура, яка ж давала дозвіл. Ну, тобто, це ж кримінальна якась повинна бути стаття. Тобто, ну, ненормально, коли на території, яка повинна бути просто відгороджена, і там повинні пройти роботи для того, щоб зробити територію, ну, хоча б не небезпечною. Там просто побудували гуртожиток, і там вже живуть люди. Ну, тобто ж це, ну, це очевидно, це кримінальний злочин. Це вже справа правоохоронних органів. А де ті правоохоронні органи? А їм це цікаво, а з ними можна домовитись. Ви розумієте, це все договорняки, постійні договорняки. То як вважаєте, щоб якимось чином вирівняти цю ситуацію з хаотичною забудовою в усіх містах України? Що потрібно зробити, що потрібно, щоб сталося для того, щоб якось ситуація прийшла більш-менш до нормальної якоїсь ситуації? Треба, щоб сталася держава, щоб вона відбулася. Бо я, ви знаєте, стояла біля витоків, можна сказати, цієї держави. Проголошення акту незалежності, це все проходило, так сказати, через наше серце, через наше це перше скликання Верховної Ради. Тоді, мабуть, не думали, що це призведе до таких наслідків. Гадки не мала, найменшої думки в мене навіть не було, що може привести до таких катастрофічних наслідків. А от тепер попробуйте, ви кажете, як зробити, щоб не будували. Як зробити, щоб держава збудувалась? Як зробити, щоб вона не щезла зовсім, а вона щезає на очах? Її інститути щезають державності. То про які, так би мовити, погодження, про які дозволи, про що ми зараз говоримо? Ми говоримо про щось таке, як я в російській мові є така пословиця: «Снявши голову, по волосам не плачуть». А в мене ще таке питання про якість конкретно будинків, які будуються. Тобто думки експертів, вони розділилися. Деякі експерти кажуть, що сучасне житло, яке будується, гарно, воно дуже якісне і так далі. А деякі експерти кажуть, що, наприклад, хрущовки, вони простоять більше, ніж ті нові будинки, які будують. Тобто, от з вашої точки зору, які експерти більш реально оцінюють ситуацію? Знаєте, огульно так мені важко сказати. Все залежить від конкретного, так би сказати, будови. Тому що є будівлі, про які можна говорити, що вони високої категорії, достатньо високої. Ну, ви знаєте, а хто це перевіряє, якщо у нас все можна вирішити за гроші? Експертизи, про які я вам кажу. А якщо все вирішити можна за гроші, то як це? Ніхто. Отак експертизи і перевіряють. Угу. А ну, так, тобто, в принципі, все логічно, що хрущовки, вони більш надійні, ніж нові ж житлові це будинки. Це з точки зору тектонічної, так би сказати, конструктивної, можливо. Але з точки зору комунікації хрущовки вже дуже зношені, ви розумієте? Навіть внутрішні комунікації. Тобто там комунікації, якщо в цих будинках теж з комунікаціями є проблеми, бо їх, кажуть, їх здають в експлуатацію, а не підключають до відповідних комунікацій, як дуже довго. І мешканці страждають від цього. І в нових будинках, я маю на увазі. То в старих будинках просто стан комунікації. От ці ж хрущовки будувались на якихось максимум 25 років. Ви розумієте? Тобто ясно, але тим не менше, вони, це блочне цегляне будівництво, я не говорю про панельні. Панельні там вже свої проблеми, там вже ржавіють ці металеві їхні закладні частини і так далі. Там більш така гостра ситуація. А це блочне будівництво, воно стіни із цегли, ви розумієте, вона достатньо тепла, відносно. Значить, воно ще може протривати якийсь час, але, безперечно, комунікації там дуже в поганому стані. Комунікації і в цих кварталах в поганому стані, в цих кварталах, багато кварталів у нас є цієї так званої хрущовської забудови. Якщо ми говоримо про такі сталінки, про ті будинки, які називали сталінками, це ще було до хрущовських, це дуже серйозно зроблені і конструктивно, і по всіх параметрах ці будинки дійсно простоять, можливо, довше, ніж ці всі новобудови, тим більше, що багато новобудов є дуже сумнівним. А от я ж теж хочу розібратися в цьому питанні, я думаю, нашим глядачам теж дуже було б цікаво зрозуміти. Тобто, у Радянському Союзі ми розуміли, що там є там якась структура була, яка дуже ретельно стежила за якістю будівництва, тому що в будинках потрібно були
там в будинках жили, будуть жити люди. Тобто там дуже велика відповідальність, і ми зрозуміли, що там дійсно працював закон, і люди, якщо там, не дай Боже, що сталося, понесли покарання. В нашому випадку, коли в нас будуються на території, там, де техногенна катастрофа, житлові будинки, мені навіть страшно уявляти, хто перевіряє якість будинків, які у нас будуються. А ніхто не перевіряє якість будинків, які у нас будують. Я просто перевіряють на рівні експертів, на рівні експертизи. Тобто проект зроблений, віддається в експертизу, експертиза його перевіряє, його розділи, тобто конструктивний розділ. Там сантехнічний розділ перевіряє, ну, тобто перевіряє ті, архітектурно-планувальний розділ перевіряє. Розмовляє з замовником і проєктантом. Якщо вона бачить якісь зауваження, вона вказує їм на ці зауваження. Вони повинні ці зауваження ліквідувати. А якщо не ліквідують, то і так зійде. Угу. Ви розумієте, тут ж всякі є. Тому я не можу сказати про всі експертизи, про всі експертні групи, що вони всі одинакові. Напевно, є більш кваліфіковані і менш кваліфіковані. Я дивлюся на це з точки зору от інвестора, який побудував будинок, який заробляє на цьому. Йому вигідно зробити з найдешевших матеріалів, щоб там робітникам заплатити якнайменше, щоб отримати максимум прибутку. І якнайшвидше збудувати, так. Я розумію, якщо в мене щось там не сходиться, мені просто знайти якогось експерта, я так розумію, дати йому трішки грошей, і він мені підпише що завгодно, і я продам ці квартири, отримую свій прибуток і буду далі собі щось робити. Ну, це стандартна ситуація, в нас капіталізм все ж таки. Ну, це так, м'яко кажучи. Яким чином тоді от реагувати людям, які купили ці квартири, якщо ми от подивимося на цю ситуацію, гіпотетично можуть нас хоч зараз, хоч завтра просто падати будинки. Ходити до суду безконечну кількість, можливо, навіть років, ходити до суду, а судова влада у нас, ми знаємо, яка незаангажована, така хреста кришталево чиста, ви розумієте, така віддана тільки закону і законодавству. Ну, про що ми з вами говоримо, Дмитро? І ви мене розумієте, я вас розумію, ситуація надзвичайно, ну, як би то сказати, така банально невиправна. Добре, ну, в принципі, я так розумію, от нашим телеглядачам, зараз я хочу до них звернутися, якщо ви будете мати змогу купити якусь квартиру, якийсь будинок, першу чергу, я так розумію, що вам треба зробити, це знайти експерта, який вам дасть реальну оцінку, скільки ваш будинок буде стояти і не впаде він, чи не буде цей будинок просто в аварійному стані, не дивлячись на те, що він може бути з фасаду новий, гарний, але все одно проведіть експертизу, не пошкодуйте цих грошей, бо це дуже важливо, це ваше життя та ваша безпека. Я думаю, що висновок потрібно зробити. Експертиза, все ж таки, кожному. Так, але експертиза не є тобто, ну, як би сказати, моноекспертиза. Експертизу треба зробити конструктивної частини. Експертизу треба зробити, знову ж таки, по комунікаціях, яка є, так? Експертизу треба зробити з точки зору пожежних виходів, входів, чи все там в порядку. Тобто експертиза повинна бути багатогранна, так? І тому в експертних тих радах чи тих експертних комісіях, куди подаються, там є спеціалісти з різних спеціальностей. Угу. І вони повинні це все, так мовити, безпристрасно оцінювати. Так от в цій їхній безпристрасності я маю всі підстави сумніватись, можливо, за рідкими винятками. Бо я знаю декількох дуже гарних спеціалістів, які перестали працювати вже практично, так би сказати, проєктувати, які пішли в експертні такі ради для того, щоб бути зв'язаним якось із проєктуванням, дивитись на це все і давати фахові зауваження. Але ці зауваження далеко не завжди вислуховують. А от ще одне таке питання, дуже цікаве. Я думаю, вирішення цього питання повинні бути, домобудівні компанії у нас, особливо державні, вони дуже повинні бути зацікавлені в цій програмі. Я думаю, що ви чули про програму реновації житла. Тобто в Росії вже практично дуже багато будинків вже по цій програмі знесли та побудували нові. І ми знаємо, що у нас в Україні просто безліч хрущовок, панельних домів, які знаходяться реально в аварійному стані, тому що вони не пристосовані стільки років стояти. І
там ці програми вже працюють, в нас навіть немає ще такого законопроекту, який проголосували. І не скоро буде. Я хочу вам сказати, що десь приблизно в той самий час, коли я починала роботу з зонінгом, мені замовили, власне, такий проєкт реновації оцього всього кварталу в районі Уманської, Єреванської і так далі, цих вулиць, які забудовані, власне, хрущовками. І цей проєкт полягав в тому, що справді треба буде ці хрущовки рано чи пізно зносити. Головне, треба буде міняти комунікації не тільки в будинках, а й підземні всі. І можна забудувати цю територію більш високими будинками. І можна почати з пілотних проєктів. Я розробила такий пілотний проєкт, справді дуже гарний вийшов житловий будинок. Він на 23 поверхи висотою, в якій мали переселитися. Там знайшли місце в цій забудові, де можна було його поставити. Це пілотний будинок, в який він збудувався. І туди з коефіцієнтом 1,5, тобто в півтора рази більша загальна площа, ніж зараз люди мали. Люди із тих хрущовок мали би можливість туди переселитись. Тобто це був задуманий такий будинок, там кілька хрущовок було на це питання виділене. І страшенно люди вже хотіли переселятись. Дзвонили без кінця. Лариса Павлівна, коли вже буде цей проєкт? Я кажу, проєкт вже готовий, але треба, щоб місто його затвердило. Треба, щоб місто цю реновацію прийняло. Декілька разів ця реновація починалася, це питання реновації. Знаєте? Я сама прийняла, і все, і воно пропадало. Воно пропадало, вирішували, навіщо ми будемо будувати де завгодно. Ми збудуємо в самому історичному центрі, що захочемо, ви розумієте, в самісінькому, що називається Святая Святих, і біля Софії недалечко, і закриємо її з усіх боків, що її вже тепер ні звідки не видно. Більше того, вже посягнули на ареал Києво-Печерської лаври. Ви знаєте, лавру було ще зовсім недавно видно, ще дзвіницю лаври було видно з Вижгорода. А тепер попробуйте віднайти дзвіницю лаври в панорамах і так званих силуетах Києва. Ви її вже не побачите. Ну, все ж таки, проблема ж, вона нікуди не зникне, якщо просто уникати цієї проблеми і не говорити про цю проблему. Реально ж, якщо ми просто будемо не реагувати, рано чи пізно в хрущовках панельних домів, панельні ці дома, вони почнуть падати. Ну, от коли почнуть падати і появляться людські жертви, можливо, тоді щось, хоча вже є жертви, вже є такі випадки. Ну, ви ж знаєте, коли там провалювалися автомобілі з людьми і так далі. Все це було, люди калічились. Цього повно є. Ну, але зате у нас Скляний міст є. Досягнення велике, бачите? Це якраз треба було конче його зробити, замість того, щоб зайнятися от тим, про що ви говорите. Реновацією, оздоровленням інфраструктури, комунікацій всіх. Але ж, в принципі, якщо так розібратися, це вигідно. Це вигідно руйнувати старі будинки і на їх місці будувати нові. Весь світ так робить. Тобто це ж робочі місця. Не історичну забудову, а просто отакі невартісні будинки з точки зору культурної, історичної. І з точки зору культурної, невартісні будинки. Тобто такі ці хрущовки, вони не представляли жодної культурної, історичної вартості. Абсолютно. І їх не можна зарахувати до культурної спадщини, ви розумієте. Тобто такі будинки безперечно треба зносити. Тут же ж мови немає, весь світ так робить. Зносять будинки набагато більш капітальніші, набагато більші заємністю своєю, набагато більш високі зносять для того, щоб збудувати щось нове, яке буде служити довше і більше. Інспекція, будівельна інспекція, в основному в розвинутих країнах, вона надзвичайно сувора. У нас цього, як кажуть, немає. Ну, в принципі, я так розумію, така глобальна програма реновації, вона в Україні в нас можлива, в принципі, якщо, наприклад, якась державна компанія буде, ну, все ж таки зацікавлена в тому, що це ж тисячі будинків, ну, реально, навіть десятки тисяч. Ну, тобто це дуже гігантський об'єм. Якщо знайдеться такий девелопер, ви знаєте, якому це буде цікаво, то, може, це буде можливо. Але поки що це нікому не цікаво. Ви правильно сказали, цікаво збудувати, отримати свої гроші, і хай воно горить. Хай воно горить, так.
Зрозуміло. А от якщо ми подивимось на таку проблематику, якщо ми розуміємо, у нас в Києві дуже було раніше багато промислових зон. Тобто зараз ми знаємо, що, це покинуті зони, що це... коли Радянський Союз все ж таки розвалився, ці всі зони, вони занедбані, заводи позакривалися. Тобто, це здеградовані там... зони. Так, і в нас в містах виникає така ситуація, коли в нас є житло і в нас є якісь офіси. Все, тобто у нас немає якогось реального сектору, і він змінився. Тобто у нас немає великих підприємств, там, де працюють десятки тисяч людей. Та й про що мова? Тобто, якщо ми подивимось на... Да, та якщо ми подивимось на проблему, що громадянам, які живуть у містах, їм банально, ну, от, ну, немає такого, щоб були великі підприємства, щоб вони туди їхали і працювали. Тобто проблема з зайнятістю в містах. Як ви вважаєте, як це може, яку роль це може відігравати, наприклад, зараз, яку відіграє, і в майбутньому, яку буде роль відігравати? Річ у тому, що існує, така, існує таке поняття, як містоутворююча база. Містоутворюючі бази – це є в основному, ну, їх є, можливо, 2-3. Це є промисловість. Містоутворююча база. У нас в Києві це Верховна Рада, Кабмін. Так, а у нас це містоутворююча база. Це значить промисловість, в першу чергу, індустріальний сектор, так би мовити. Це і містоутворююча база. Ну, на цьому все стоїть, як кажуть, він є, то й місто є, і місто розвивається, і можна вкладати в його розвиток відповідні кошти. І, безперечно, є ще міста специфічні. Ну, у нас таких міст так не знайдеш, але освіта... Тобто великі університетські міста, ви знаєте, є університетські міста. Ну, КПІ у нас де, дуже ну, місто, КПІ, по суті, КПІ – це ще така слабенька містоутворююча база. Це ще не великі. Але коли є великі, великі, потужні, так сказати, такі конгломерати, ну, як, наприклад, ну, можна собі уявити такі містоутворюючі бази, як Кремнієві долини, Силіконові долини, так? То там в першу чергу це була рівень освіти. Освіти, тобто освіти, яка постійно продовжувала вдосконалюватись. І яка робила відкриття, яка давала, так сказати, де освіта, поєднана була із виробництвом дуже тісно. Ви розумієте, тобто це були сектор майже нероз'єднаний. І коли вищі навчальні заклади, разом з своїми кампусами, тобто своїми гуртожитками, своїми цими місцями, де живуть їхні, так сказати, консументи цього всього, цієї всієї структури, то це теж містоутворююча база, це не обов'язково промисловість. Але у нас це... Але де це все в нас? У нас це все в такому, знаєте, зародковому стані. Трошки тут, трошки там, кажуть, ах, тут ми маємо технопарк. На технопарк він ще не тягне, і далеко йому ще до технопарку. От технопарки – це ж містоутворююча база, якби вони були справжніми. Але у нас їх є, таких як містоутворюючі немає. У нас місто шукає для себе можливість у себе завести якісь, до себе затягнути якийсь технопарк. Тобто утворити в своїй структурі якийсь технопарк. Угу. Розумієте, це... Ну, тобто, головна задача мера була б, якщо б він робив... Ну, це робив, не тільки мера, це починаючи від голови гарне, держави, так? Від голови держави і через тих містоутворюючих, яких ви тільки що дозвали, Верховна Рада і уряд. Чиновники. Так, да, ці містоутворюючі діячі, ви розумієте, оце місторуйнуючі діячі. Угу. Вони руйнують не тільки міста, вони руйнують ту індустрію, ту промисловість, на яких міста стоять. Не буде промисловості, не буде міст. Буде село. Знаєте, колись був такий анекдот. Тобто у нас Київ потрохи йде до села. Ну, я не знаю, чи він йде до села, але він йде до такого дуже великого хутора. Село – це ще теж виробництво якесь. Щодо хуторів. Тобто ми всі бачимо, як закон, так званий закон про декомунізацію, він, по суті, легалізував вандалізм щодо пам'ятків архітектури часів Радянського Союзу. Тобто ми всі бачимо, що на місцях пам'ятників стирчать якісь залізяки з флагами. Тобто просто звалили пам'ятники на площах, на алеях. Ми бачимо якусь жахливу картину, що рік за роком просто стирчать палки, обмальовані з усіх сторін і все.
Як так, в принципі, могло статися? І хто за це повинен відповідати? За це повинна відповідати держава. Відсутність такої категорії, як держава, от і призводить до цього. Оце, що відбувається, власне, от, я так кажу, якщо ви такі декомунізатори розумні, такі страшенно, ну ті, що бігають, ті і займаються цією декомунізацією. Ну ті, що бігають і чекають свого місця в Верховній Раді, на свій прихід туди. Ну, що бігають по вулицях і нищать, і трощать, і так далі, і людей, і споруди, і пам'ятники, і все так далі. Ну, це нонсенс, це дикість абсолютна. Як можна? Та якщо так, то тоді, будь ласка, йдіть і знищуйте величезний твір цієї, так сказати, комуністичної доби Дніпрогес. Знищуйте. Ну, чомусь вони туди не бігають. Ну, та туди не бігають, бо їх ніхто туди не пустить. Але йдіть тоді, знищуйте багато чого. Електростанції знищуйте Хрущовки, те, що ще існує, ви розумієте, таке. Ну, без чого не можете ви самі існувати. Бо не буде у вас світла, не буде у вас нічого, ви це розумієте, і вас туди не пустять, і ви туди не підете. Бо там кінець кінцем спецназ проти вас піде, якщо так буде. А тут, будь ласка, безкарно. Що завгодно можна знищити, що завгодно обмалювати, що завгодно спаплюжити і кричати, що я маю рацію. А хто воно таке? Де воно вчилось? Де воно працювало? Воно не вчиться і не працює, і не хоче ні вчитись, ні працювати. Воно хоче отаким от чином, бігаючи, кричати з криками, з бійкою, з бітами, і не тільки з ними, і навіть із зброєю, якої тепер повно, так сказати, мігрує зброя по містах і селах в Україні в страшній кількості. А якщо ми подивимось на, в принципі, в цілому проблематику радянської спадщини, то ми ж розуміємо, що це частина нашої історії, що від Радянського Союзу, крім, наприклад, літака «Мрія», яким всі пишаються і чомусь вважають його українським, хоча його зробили у Радянському Союзі. І дуже багато таких інших прикладів є, та ж «Дніпрогес». Чому саме пам'ятники архітектури в нас якось так страждають? Яка, в принципі, з пам'ятками архітектури в нас ситуація? Тому що ми ж розуміємо, що не побудують вже те, що побудували тоді. І це наша історія. Але вони безборонні. Вони безборонні. Їх не захищає навіть те, що вони, так мовити, дають їм тепло, там, енергію якусь чи що-небудь, те, що захищає, наприклад, такі гіганти, як поки що, як Дніпрогес. Бо хто знає, яка думка збреде новій владі, яка буде ще. Бо на цій владі все не закінчується. Ще може бути інша влада, ви розумієте. Ніхто не знає, що вже в цій Україні може відбутись. А як ви вважаєте, доцільно якийсь закон прийняти, який би все ж таки охороняв пам'ятники радянської архітектури? Вони ж у нас дуже багато. Ви знаєте, такий закон був. Це закон про охорону історико-культурної спадщини. А чому був, його відмінили? Ні, його на нього просто не зважають. Там в списки все занесено, все те, в списках цих знаходиться все те, що сьогодні вже здемонтовано, знищено, спотворено. Це все знаходиться там, ці всі пам'ятники, і пам'ятні дошки там є, і будинки, і історичні будинки, в яких відбувалися якісь події тих часів. Кому це ж заважає? Чому, наприклад, Лондону не заважає пам'ятник Карлу Марксу? Ви розумієте, ну це нонсенс такий, це така дикість страшна, це така, ну що ви зробите? Ну дикими. Якщо ми подивимося на, в принципі, проблеми, от ви член-кореспондент Академії мистецтв України, і як фінансується зараз мистецтво в Україні, і яким чином, в принципі, воно розвивається, чи розвивається воно? Ви знаєте, як кажуть, культура завжди фінансується, ну не завжди, але в всякому разі, що можна чітко сказати за остаточним принципом. Що залишилось? Якщо щось залишилось, то можна звідтіля відщипнути на культуру і на мистецтво. Розумієте, в основному люди, митці шукають спонсорів постійно.
Митці весь час знаходяться в пошуках спонсорів. Ну, при Радянському Союзі держава була головним спонсором, в принципі, та єдиним. А зараз яка ситуація? Ви людина, яка безпосередньо знає, як всередині відбуваються ці процеси. Поясніть, будь ласка, як зараз от у нас розвивається мистецтво і які є спонсори, є за кордоном, мабуть, якісь українці. Тобто, як це відбувається, яку роль в цьому відіграє держава? Ви знаєте, держава відіграє в цьому, я би сказала, останню роль. Тому що, в принципі, вона ще якось утримує мистецькі заклади, якось. Я не можу сказати належно. Це академії мистецтв, які школи? Ні, у нас ще є мистецькі заклади. У нас ще, я ще ж є професор, ну, то академія мистецтв, це, ну, так як академія наук, так академія мистецтв. Це інший рівень, інше, так би сказати, інші у неї завдання. Вони виробляють якісь, ну, всі академії виробляють якісь основні стратегічні напрямки. А є ще навчальні заклади. Я є професор в Академії образотворчого мистецтва та архітектури, якій минулого року виповнилось рівно 100 років. І я мушу сказати, що фінансування є надзвичайно бідним. Тобто, мистецькі заклади, які у нас ще є мистецькі заклади, їх колись називали ідеологічними. Тепер вони, вже ідеології у нас немає, але я боюся, що скоро і мистецтво буде така сама ситуація. Тому що, особливо з мистецькою освітою, мистецькі заклади у нас академія образотворчого мистецтва та архітектури, у нас мистецький заклад – це і консерваторія, ну, музична академія, і у нас мистецький заклад – це і театральний інститут. До якого, який має в собі в своєму складі кінофакультет. Оце мистецькі заклади. І вони зобов'язані фінансуватись, як кажуть, на повну вартість, зобов'язані фінансуватись державою. Так повинно би бути, якщо держава зацікавлена в тому, щоб в неї була культура і мистецтво на належному, на конкурентно здатному світовому значенні рівні. Так би повинно бути. Поки, так би сказати, не знайшлись би в нас якісь несамовиті мільярдери і меценати, які би взяли це під свою опіку назавжди, як кажуть, і без ніяких проблем. Може такий варіант бути, але вони зроблять свої приватні, зроблять академії, мають на це повне право. А ці, які ще називаються національними, то вони повинні безперечно фінансуватись в належному порядку. А як вони зараз фінансуються? Ну, я не можу, ви знаєте, я в відсотковому якомусь співвідношенні. Фінансовими цими питаннями я так не займаюсь, але я можу сказати, що в основному сьогодні вузи, як мистецькі, боюсь, що і інші також. З вищою освітою у нас велика проблема. Вони виживають за рахунок контрактників в більшій мірі. Розумієте? Тобто не за рахунок тих надходжень фінансових, які називаються, ну, повинні б бути державними, а за рахунок контрактників. Тобто у нас є частина студентів і частина, допустимо, тих, які йдуть в магістратуру, і частина навіть тих, які там хочуть далі продовжувати своє навчання, які платять за це. Тобто самі платять, студенти платять за своє навчання. І, ну, вже... а крім освітніх закладів, її фінансується, в принципі, якась діяльність, що пов'язана, ну, бачите, з мистецтвом? Думаю, що, в принципі, я не знаю, як тепер з спілками. Я просто дивився от на сучасне мистецтво в так званому центрі Пінчука, от, біля Хрещатику. Ну, це приватна ініціатива. Ну, вибачте, я там декілька цих виставок подивився, і я нічого спільного з мистецтвом там не знайшов. Тобто, яке жахіття, як і мені сказав, що один це в принципі? Дуже гарний митець, не буду називати прізвище, бо це тепер небезпечно, який сказав мені після однієї з подібних виставок, ми зустрілися, він каже, я був на цій, ти знаєш, каже, я все-таки тобі хочу сказати, я тепер нічого не розумію у цьому, що називається сучасне мистецтво. Хоча він надзвичайно сучасним митцем завжди був. Завжди був дуже сучасним. Але в цьому, що тепер називають сучасним мистецтвом, то хай би почитали хоча б Бодріара. Такий прекрасний філософ, такий соціолог, де кожен митець, кожна людина, яка так чи інакше причетна до культури чи до мистецтва, повинна би почитати і знати цього прекрасного філософа і соціолога другої половини ХХ і початку ХХІ століття, французького мислителя Жана Бодріара, у якого є... 17 книжок, я не кажу, хай ви всі 17 прочитали, хоча варто було би.
Але хоча б прочитали симуляції, симулякри. Прочитали би привид зла, прочитали би тайни апокаліпсиса. Ну, то перераховувати не будемо зараз. Але Жан Бодріар, якщо комусь із слухачів цікаво, то я просила, кажуть, знайти, так сказати, його дані хоча б в інтернеті і попробувати прочитати хоча б одну з його книг. Він про це все застерігав ще раніше. Це він казав, що мистецтво вмирає. Це він в половині ХХ століття, в другій половині, сказав, я є свідком того, що вмирає мистецтво. Тому що кожен, хто тою чи іншою мірою оволодів комп'ютерною технікою, може себе вже вважати художником. Розумієте? Можна нарисувати все, що завгодно, і сказати, що це моє бачення світу, і я художник. Розумієте? І зробити виставки, і буде багато всяких, так сказати, шанувальників такого мистецтва в лапках. І так далі, і так далі. А в результаті все це, він каже, зводиться до звичайної попси. Все це зводиться до поп-культури, яка нічого спільного з мистецтвом не має. Тому сьогодні ми стоїмо на межі. Що, хто виграє? Чи виграє ця гіперреальність? Власне, чи виграють ці симулякри? Чи виграє справжність? І я хочу сказати, що з кожним днем, з кожним місяцем, з кожним роком погіршується ситуація в сторону того, що суспільство готують і вже великою мірою приготували до того, що справжнє мистецтво, те, яке завжди було мистецтвом, і залишиться мистецтвом. І сьогодні творять митці, яких можна назвати справжніми митцями. Безперечно. От тільки вчора в нас була виставка нашого професора Бистрякова, де справжнє мистецтво було. Так, воно сучасне. Воно тепер зроблено. Воно не таке, яке було, наприклад, 50 чи 100 років тому, безперечно. Але це мистецтво. Так от, різниця між симулякрами і справжністю надзвичайно велика. Але суспільство пропадає в цьому. Воно не розуміється, і його привчають вже до того, що не треба знати академічне мистецтво. Що академічне мистецтво не потрібне. Що не треба вміти виліпити торс так, як це, ну я не скажу, як Мікеланджело, це не кожному вдасться, але хоча б, так сказати, в цьому напрямку намагатись виліпити торс чи нарисувати так приблизно, як рисували великі художники минулого, а потім уже вибирати свою дорогу в сучасному мистецтві, яку хочеш. Називай його сучасним, суперсучасним, але ти митець. Ти справді вмієш, ви знаєте, які Пікассо є прекрасні, так звані реалістичні роботи, ну які він уже ставши, так би мовити, таким страшенно популярним, як носій, так би сказати, нового, абсолютно нового, він уже не дуже, так би сказати, їх обнародував, але всі знають, що вони є, і бачили їх, і знають, які вони прекрасні. Той же сюрреаліст Сальвадор Далі. Якщо б ви подивились його «Патер Ностер», його 9 ілюстрацій до «Отче наш», до молитви цієї, то це дійсно надвисоке мистецтво. Та і його сюрреалізм – це високе, це справді мистецтво. Це він уже як справжній митець, який стався таким, що міг нарисувати, так проілюструвати «Отче наш», і який справді, ну, академічно відбувся ідеально. А потім він вибрав дорогу сюрреалізму. Прекрасно. Я все ж таки вважаю, що в нас в Україні з точки зору мистецтва і сприйняття народом України мистецтва буде все добре. Тому що я ще не стикався з тими людьми, які пішли до так званої виставки «Пінчук Арт-Центр», побачили те же Хіття, і щоб воно їм сподобалося. Вони з відразу ставилися до, в принципі, цих всіх процесів і дивувалися, як, в принципі, можна таке виставляти, кудись показувати. І якось лояльно до цього не ставилися, та просто переставали ходити навіть у ту сторону. Боялися, краями просто обходили. Ну, це добре, що вас такі знайомі, але я хочу сказати, що я стикалася з такими людьми, не скажу, це мої добрі знайомі. Зовсім ні, але це такі, як їх називали, приіскусники, знаєте, околоіскусники. Самі нічого не вміють, але дуже хочуть бути страшенно сучасними і страшенно на слуху.
Тобто хвалити те, що... Мабуть, так. Але... Так, знаєте, так що це є, і це, але і це їх, пропагується. Але їх, в принципі, основна меншість. На жаль, час нашої програми... Більшості меншість. На жаль, час нашої програми скінчився. Дякую вам за змістовну розмову. У нас в програмі була Лариса Скорик, професор, член-кореспондент Академії мистецтв України. З вами був я, і ведучий Дмитро Василець, і це була програма «Без протоколу». До зустрічі!